Я думал, что мне такого сделать к годовщине событий на Майдане. И придумал. Это мой небольшой проект. Голоса после Майдана. Я назову его так. Я его не буду комментировать. Я дам вам возможность просто сделать свои выводы самостоятельно. Часть первая. Це перший день тих кровавих подій. 3 роки тому я ж прийшла пом'янути героїв Майдану, які захистили Україну від бандитів. І треба всьому народу України пам'ятати це і приходити. І ще просила владу України, щоб вони не були в корупції замішані, щоб вони не хапали, не наслаждалися цим матеріальним. На Майдані воювали більше всього для того, щоб вигнати президента Януковича, який український зрадив щоб ми пішли в Європу. Коли побили дітей, які стояли тут на Майдані, на другий день вийшли 1 мільйон українців. Я пекла пироги і приносила хлопцям. Ну, чим могли, тим допомагали. Стояла в морози. А как вы считаете, стоили ли эти жизни того, чтобы ушел один президент и пришел другой? Стоило. Иначе, если бы Майдан не состоялся, был бы президент Янукович, зэк, продолжал быть президентом, потому что он готовился, как говорят, пожизненно выстроить Межигорье, себе Межигорье. И потом мы были бы под Россией, собственно. Что сказал Путин, так бы делал бывший президент Янукович. Героев Небесной Сотни бы я пожелала, чтобы они там молили Бога, просили за нашу Украину. Тому що я брала участь у Майдані, пишу вірші в газеті «Слово просвіта», деякі статті мої друкували. У мене були такі вірші ще гумористичні про Януковича, я хлопцям розносила, щоб підняти бойовий дух. За що вони умерли? А ви знаєте, є такі 2 основні інстинкти. Інстинкт самозбереження і інстинкт продовження роду. Але окремим особистостям притаманний ще такий інстинкт, виявляється, самопожертви. Це ми у спадок від Ісуса Христа його взяли, мені здається. У нас сила духу вища у народу, ніж у деяких інших, як то кажуть, народів. І що нашим народом можна пишатися, тому що це незламність сили нашого духу, показали вони. Ні, не зря. Не зря. Через жертви проходимо. Ви пригадайте, коли у Греції, народ Греції воював за свою незалежність, із різних країн люди, які прагнули, іменно цінували оцей дух свободи, із різних країн приїжджали. Той же самий Байрон. Сьогодні рішається, нам бути чи не бути. І напис на стінах. Тут наші крути. Да я тут живу недалеко, так вышла, думаю, пойду посмотрю, что тут. Наверное, не зря. За что они отдали жизнь свою? Ну, они же добивались чего-то. Добивались, чтобы мы жили лучше, чтобы перед Западом, вот они знают, ездят молодежь, и знают, как там люди живут. Ну, добивались лучшей жизни, мы уже лучшей жизни не дождемся. Вы молодые, так вы еще на что-то надеетесь, а нам на что надеяться? Когда уже сил нету, и уже не знаешь, как дожить свой век. Чтим память, приходим каждый год. Вот таким отдаем все, что можно. И, конечно же, вспоминаем те неприятные дни, януковские времена. Это неприятно. Должен быть обязательно суд. И над Януковичем тем более. Первый виновник этого всего, как говорится, это Янукович. А кто стрелял?
Стреляли, там беркутовцы были, вот по телевизору мы смотрели. Я лично, мое мнение такое, что здесь может даже тянуться рука Москвы, возможно. Этих жертв можно было избежать, если бы Янукович не направил, я уверен, что его рука, опять Янукович, вот, не направил бы, как говорится, Беркут и правоохранительные органы против народа. Как говорится, победил народ, и слава героям, и слава Украине. Вот так вот я могу сказать смело. Можно было, вот, все зависело от Януковича. Я говорю, слава навечно. И люди все будут помнить, все поколения, история Украины, они все будут золотыми буквами написаны, так же, как герои, воины все, завоевать независимость, как говорится, вот, удерживать ее и идти вперед в Европу, в нормальную жизнь, а не, как говорится, в российскую туда, болото, которое все хуже и хуже. Ну, если бы Янукович, короче говоря, нашел бы путь не военный такой, страха и террора, да, а нормальным путем бы пошел бы, например, в Европу, там, народ победит всегда. Это я вам говорю 100%, уверен. Ну, получив не народ, а получив президент і його команда. От, а люди, які були на Майдані, нічого не отримали. А президент і його команда отримали. Він удвоїв свої статки, от, фабрики його, що казав, закриють, не закрив. Військові заводи працюють у Криму по ремонту військових кораблів. Його там теж заводи є у Криму. От. А люди нічого не отримали. Отримали такі платіжки у 20 разів більше за квартири, де за все платить. Оце люди отримали. Получается, ребята погибли зря? Ребята погибли не зря, що вигнали ту владу, але прийшла влада і ще гірша тієї. Не зря погибли. Да. Що то ж воно стрес був за гідно, за свободу, Да. от це все. За демократію, Да. за асоціацію у Євросоюз тоді було. За те, щоб нам не вішали лапши на уші. А там Спуститесь на Крещатике, вот там вот встаньте, или подойдите к президентскому дворцу. Здесь о деньгах ни слова. і тепер закривають ті канали, які можна висказатися, їх закривають. От у нас виступав такий, був канал «Свобода слова» Шустер, Савик Шустер вів у нас «Свобода слова». Його закрили, хоч президент казав, ні, не закриємо цей канал, це хай буде працювати канал. Закрили, все, нема. Ну вот вы говорите, что ребята там за свободу, да, умирали. Так где же эта свобода? Ні, ну як ми ж розговоримо, це вже є свобода. Нас же ніхто не притісняє, вже це свобода. Нет, подождите, еще раз. Ребята умирали за свободу. Свобода есть сейчас? Ну, в принципі, то є. Ми ж свободно зараз ходимо і все, і висказуємося, все. Просто воно толку мало, та й свобода. Вони помирали, вони знали, за що помирали. Вони помирали, їх був лозунг «Свобода або смерть». Ну а до Майдана тоже ж свободно ходили люди, общались, да. Ну не то, Янукович прижимав. Ну, а тепер те ж саме пішло. Вони не мали права ходити в балаклавах. І що то. Я навіть виходив з костру. Да, я виходив на Майдан. Так одевали кастрюли Да, на я голову сам лично ходив із бабушки. каструлею. А ви з какого-то телевидения или как? Ви хоч спитайте, хто вона така? Звідки вона? Це якийсь-небудь канал Інтер, рупор Кремля, який нас розкручує проти нас. І А ви знаєте точно, женщина? хай українці чубляться один з одним. А чого ви чубляться? Ми А кажемо, може, що я а поїв. От це те, що хоче Росія завжди. Хай вони один одного жруть роками. Ну, то... Наш ворог не тут, А де? оцей рашисти, які нам не дадуть жити. Вся біда одна. А ця влада дає нам жити, так? Да? Ви довольні це? Они же торговали всю жизнь. У вас був президент, так? Український президент. Ви його ржавчиною покрили і сказали, яке ж воно погане. У вас був президент? А у вас Віктор не був? Андрійович А у Ющенко. вас не був? Чого його втопили? А у вас не був президент? Партии регионов. Чого його втопили? Скажіть. Він сам себе втопив? Ви не розказуйте. Це був народний президент. Це був українець. Мали українця президента. Треба було шанувати, а не змія з косою все зробила.
За что они погибли? За свободу, которую мы будем все равно ждать. Вот мы с ним уже в возрасте, мы уже не можем сильно что-то сделать, но мы все равно, как говорится, руку поднимем за то, чтобы свобода была. Голос у нас есть. Такого Потому нет, что мирно Янукович нельзя. Надо, призвал чтобы были... Россию, как были- раз вот это и все и получилось поганство. Понимаете, он же ж сват и брат, и жена у него, как говорится, москвичка. Поэтому все это от этого и война и получилась из-за него. Из-за него. Было бы мирным путем. А получилось из-за него. Он мирно удрал, не а здесь получается. все СБУ и с этих самых, с прицелов и по-всякому. Это будет, когда у нас будет все нормально, свобода, говорится, все, люди будуть жити в достатку. А тоді вони будуть там довольні, що вони не зря погибли.